народжуй в Україні, створюй сім'ю, роби щось для перспективи, так? Працюй тут, відпочивай тут, навчайся тут і май перспективу в Україні. Оце і є рецепт. Моє шанування, з вами Патріоти ПРО. Ми знайомимо вас з українцями, які стали на захист своєї батьківщини у різні часи. Їх об'єднала спільна мета – єдина та сильна Україна. Гостем нашої програми сьогодні є правозахисник Сидір Кізін. Вітаю, Сидоре, дякую, що взяли участь в нашій програмі. І на початок таке питання. Зараз в Україні модно ділити на чорне-біле, патріотів, не патріотів. На вашу думку, хто ж такий справжній патріот? Я вважаю, що в сучасній Україні, яка побачила реалії світу, побачила виклики, які у нас, будь-який громадянин, він має бути патріотом. Якщо ти не любиш свою країну, ну, м'яко кажучи, ти і не тягнеш на звання громадянин. А що охоплює це поняття? Воно охоплює всі сфери нашого життя. Це і твої погляди, твоя прив'язаність до цієї країни. Знаєте, зараз так виходить, що ми обираємо дуже часто собі керівників, а вони є не тільки там не за національністю українці, і по духу не українці, а дуже часто ще і по паспорту, розумієте, не українці. І потім, в разі чого, вони дістають із широких штанін, розумієте, свій другий, а то і третій дехто паспорт, і опиняються в іншій країні, і тікають від переслідувань, не пов'язують своє життя, життя своїх дітей взагалі з нашою країною. То якого милого, я питаю, ми за них продовжуємо голосувати. Наступне питання. Що об'єднає українців? Або хто об'єднає українців? Якщо ми розуміємо, що така країна і така нація існує, а вона об'єктивно існує, то у нас є національний інтерес зараз зупинити відтік людей, зацікавити їх залишатись тут, створити нові робочі місця, провести реформу медичної галузі, щоб лікар став людиною, ну, як у всьому світі, це еліта, це люди, на яких рівняється, це певний статус, відповідно зарплати, відповідно соціальне забезпечення. Тоді ми збільшимо тривалість життя, зменшимо смертність, так? Що стосується народжуваності, замість того, щоб пропагувати шкідливі для речі, для сім'ї, для родини, скажімо, алкоголь, наркотики, там зараз взагалі дійшли до того, що пропонують уже дітям в школі визначатися в підлітковому віці, хто він, хлопчик чи дівчинка. Тому пропагувати якраз сім'ю, дітей, тому що, от, допустимо, це ж як ми що в голову вкладемо, що ми, яку, скажімо, перспективу або яку ціль, чи щось, ну, намалюємо якусь мету, так? От так людина крок за кроком буде до неї йти. Якщо мета – це щаслива сім'я, це здорові діти, це перспектива для дітей, гарна освіта, це життя у себе вдома, в Житомирі, в гарному середовищі, в гарному будинку, з гарним благоустроєм, парк поряд, сквер, гарна школа, безпека на вулицях. Якщо ми отаку собі ціль і картину майбутнього намалюємо, то ми до неї крок за кроком будемо йти. Продовжуємо. Чого не вистачає теперішній Україні або теперішній можновладці? Україні не вистачає до цього часу самоповаги кожному українцеві. Ми не відчули до цього часу, що ми є господарем на своїй землі. І хочу сказати, що нас колись критикували. Ви знаєте, що мої однопартійці в своїй програмі з 91-го року записали такі речі. Це декомунізація, це люстрація, тобто тих комуністичних чиновників, які працювали проти своєї держави, щоб їх відсторонити від влади, щоб прийшли нові люди. Це захист української мови, це українське військо. Пам'ятаєте, ми проводили щороку марші слави Української повстанської армії на Покрову. І вимагали, щоб на Покрову був день створення, день Української армії. А ми до сих пір продовжили святкувати
23 лютого, день окупаційних військ, фактично. 14 жовтня вже офіційно. Це нарешті на 27-му році незалежності це сталося, а це мало бути тоді ще. І от такі ідеї, такі речі, нас критикували, казали, о, це там ще не на часі, а це вже пізно. Але дійшли до того, що ілюстрацію провели, хоча вихолощену, хоча не до кінця її провели. До речі, це мій партнер по адвокатському об'єднанню і мій один із співзасновників громадської організації, ілюстрація, яку ми заснували 11 років тому і цю ідею проштовхували, Олег Бондарчук, він є автором закону про ілюстрацію. Mm-hmm. То потім оці всі люди, які раніше ніхто не чув, що вони таке пропагують, але вони потім примазались до цієї ідеї. А по ходу її на ділі ще й вихолостили і, наприклад, забрали звіти про те, що виборні посади не підпадають під люстрацію. Відповідно, це було під нового президента тодішнього зроблено, тому що він підпадав під люстрацію, будучи одним із співзасновників партії регіонів, а ще раніше СДПУО Медведчука. До чого все це привело? Що після Майдану, коли були величезні очікування у людей, і можна було зробити великі реформи. Пам'ятаєте? І дійсно ми тоді люстрацію запустили, декомунізацію провели, почали робити різні економічні важливі реформи для нації. Це от, ну, і медичну реформу. Децентралізацію, багато корисних речей. Але що стосується влади? Ми втратили владу, її перехопили просто на гребені хвилі. Прийшли, взяли ці гасла, на яких Майдан відбувався. Пам'ятаєте? Слава Україні, героям слава. Це те, що ми говорили з 91-го року, і нас шарахались від цього, казали, це якісь бандерівські гасла, як так можна славити Україну в Україні, розумієте? От. Але прийшли до цього, на цих гаслах зайшли в парламент, от. Обрали президента, навіть не подивилися його біографію, що він, виявляється, до останнього в уряді Азарова працював. І що потім? До речі, довіра, якщо пригадаєте, до Порошенка була більшою, ніж зараз до Зеленського. Всі вже забули. Не в другому, а в першому турі Петро Олексійович переміг. На цих гаслах, про які я говорю, на наших гаслах. Потім були проведені дострокові парламентські, пригадуєте всі, так? І на дострокових парламентських люди голосували теж за одноіменний блок імені Петра Олексійовича. Все один в один, як зараз відбувається. Це виходить, що в українців низька політична освіта, самосвідомість. Я вже говорив таку цікаву фразу про ідіота, так? Ідіот – це в стародавні, в античні часи, так? Називали людину, громадянина, який не цікавиться політикою. А політика – це справа поліса, міста свого, держави міста, пам'ятаєте, так? В античні часи. Тобто ти не цікавишся справами свого міста і держави, тебе називали ідіот. І воно так і є. Тому що, якщо ти не цікавишся справами, справами міста, так, справами держави, суспільними справами, тебе рано чи пізно обов'язково пошиють в дурні. 100%. От те, що з Україною у нас і сталося. Нас пошили в дурні. І щоб такого не було, треба дивитися уважно. Бо черговий раз зараз таке ж саме піднесення. І нам здається, багато кому здається, проголосували за Зеленського, і зараз само собою воно якось виріште. Слідкуйте за пальцями, тримайте руку на пульсі, тому що інакше знову вас пошиють в дурні. Війна вже п'ятий рік. Як її завершити? Або як перемогти Росію? Щодо війни. Зараз багато бікбордів ми бачимо з гарними написами, яких я цілком підтримую і всі ми прагнемо. Мир. Мир, мир, мир. Ми за мир. Закінчимо війну. Голосуй, щоб був мир. Так, ми це вже проходили 100 років тому рівно. Так, точно так само до влади приходили більшовики. На їхніх плакатах було написано «Мир народам, землю селянам, фабрики робочим». Пам'ятаєте? Да. В результаті замість миру на 70 років прийшов терор. Так? Коли українське військо, пам'ятаєте, Українська Народна Республіка проголосила незалежність, на них напали більшовики, 5 тисяч чоловік розстріляли в Києві за українську мову чи за вишиванку, потім їх звідти вигнали, і так тривала війна до 21-го року. До речі, більшовики вкладали нам в голову, що це не була російсько-українська війна, за якою вони захопили Україну, а що це була громадянська війна. Тобто темники ті самі, що зараз на Донбасі. Там йде громадянська війна, їх там нет, це між собою українці і так далі.
Теж створили фейкову республіку в Харкові, в якій ні одного не було громадянина України чи взагалі українця. Всі з Російської Федерації. Але питання, що робити? Що робити? Мир. Я хотів якраз продовжити, що це брехня і брехливі обіцянки. Сьогодні ось поїхали знову ця вся гоп-кампанія. Медведчук, Бойко і Рабінович поїхали в Кремль зустрічатися з фактично з окупантами. За таке в воюючій країні вони на кордоні мали бути арештовані і страчені. Значить, вони поїхали туди, нашим українцям розповідають, що вони привезуть мир. Якусь привезуть договір з Путіним, домовляться і привезуть мир. То, друзі, я хочу нагадати, це ті люди, які принесли в Україну війну. То якби Путін хотів миру, то для цього достатньо було просто припинити ешелони зброї відправляти туди і забрати своїх військових звідти, військових інструкторів, командирів і так далі. Але він цього не робить і не він цього не робить. Чому він не робить? А на чому це? Значить, він не хоче миру. Їм треба не мир, їм треба вся Україна. Вони досягнули свого, захопили Крим, захопили Донбас зараз. І їм треба вся Україна. Друзі, відкрийте очі. Мир може забезпечити будь-якій країні, не тільки Україні. Лише її армія і лише внутрішня єдність, лише її збройні сили. І якщо хтось думає, що вони не дійшли до Житомира, до Києва і до Львова тільки тому, що хтось з кимось про щось домовився, то це наївно, просто самообман. Вони не дійшли тільки тому, що туди поїхали наші житомиряни, добровольці, і не тільки житомиряни, з усіх міст, що було піднесення, поїхали туди добровольці, бійці Збройних сил, і їх фізично зупинили. І не голосом, співами якимись, і не якимось мудрствуванням, телемостами, наприклад, а зброєю, силою української зброї. І тільки так можна зупинити окупанта, і тільки так можна і звільнити наші землі. Відомий український сучасний письменник Лесь Подерев'янський свій час сказав, що українською національною ідеєю є відчепіться від нас. Він сказав це дещо більш жорсткіше, але як ви вважаєте, що є теперішньою національною ідеєю України? Дуже просто. По-перше, в запитанні міститься відповідь. По-перше, вона національна, а по-друге, вона українська. Тому що 87% громадян України, живучих в Україні, це українці. Тобто українська нація визначає долю цієї країни, яка так і називається – Україна. Ніде в світі немає держави, яка створеної українцями. Тільки тут, в цьому місті, доля так розпорядилася, що народ, який тут живе, має свою державу. Відповідно, цей народ має і свою ідею. А що таке ідея? Добро нації – це дуже просто. Це земля, територія. Ми маємо всю свою землю повернути до складу України. Це багатство цієї нації. Це і надра, і земля, яку зараз от уже там новоріші якісь хочуть вже продати. Це і ліси, до речі, я з лісовиками зустрічався. У нас Житомирщина номер один по лісу, так, по виробництву лісу. І це величезна перспектива. Тут можна робити і переробку, і меблі, і все, купа доданої вартості. От уже збирається лісову галузь потрошечки реформувати з тим, щоб її приватизувати. Розумієте, що, до чого це веде? Контрабанда, да. Тобто, що нам потрібно? В чому національна ідея? Це територія наша, де ми живемо. Це наші всі багатства, природа, ресурси. Всі наші мають бути нашими. Ми не маємо права їх віддавати, продати, опинитися вдома на нашій, не своїй землі, як Шевченко писав. Це оті, ми говорили про облгази і обленерго, державну монополії, так, які в руках олігархів, ще й антиукраїнських. Ми маємо їх забрати, націоналізувати, і нічого страшного не станеться. Бо якщо ти створив з нуля якийсь бізнес і кажеш, що бізнес більш ефективний, ніж державна власність, без питань, я з цим погоджуюсь. Нова пошта дійсно більш ефективніша, ніж Укрпошта, її з нуля створили. А в чому надзвичайна ефективність облгазу чи обленерго? Тільки в тому, що вона монопольне утворення? Тільки в тому, що хтось дружив з Кучмою і прихватизував його? Це має бути повернено державі. Тоді ми про тарифи, от про ці, про які всі стогнуть, так?
зможемо якось їх регулювати. Я вже не кажу брати хабарі там за підключення, умудряються. Ми маємо цим зайнятися всерйоз, створити робочі місця, залучити сюди інвестиції. Нехай українці по всіх світах дуже успішні люди. От зараз от мій син захоплюється, як і всі діти захоплюються Ілоном Маском, так? Угу. А той Ілон Маск захоплювався ким? Теслою. Тесла, назвав навіть машину Тесла. Нікола Тесла був такий винахідник. А він, виявляється, студент, який вчився в українця, професора Івана Полюя, який його тому всьому навчив, ви розумієте? Ну ми про це ж то не говоримо. Або всі знають Стіва Джобса, засновника компанії Apple. Найдорожчої зараз компанії в світі. Apple, так? Під трильйон коштує. Стів Джобс, і всі зносяться з тим Джобсом. А хто створив той комп'ютер Apple? Виявляється, українець. Стів Возняк. Ну ми ж то про це не говоримо. Всі кажуть, от економісти, такі мудрі там люди, всі іноземці. От економічний форум в Давосі, так, де вважається, що це світові уми, світова еліта, мало не світова закулісся там збирається, щоб економісти, щоб визначити долю там світу і світової економіки. Хто його заснував? От ви знаєте, Назар? Ні. А я вам скажу, Богдан Гаврилишин, такий відомий українець, лідер. От Богдан Гаврилишин, це він, член Римського клубу, він заснував економічний форум в Давосі. Тобто українці визначали і визначають світову наукову думку. Той самий Маск зараз ракету будує, всі захоплюються. А наш житомирянин Сергій Корольов 60 років тому людину в космос запустив. Наш житомирянин. Отже, підсумовуючи, національний девіз Сидора Кізіна. Це живий. Народжуй в Україні і побільше. Бачили, в мене на лацкані отакий знак, так? Оце має бути мінімум. Тому що народжуй в Україні, створюй сім'ю, роби щось для перспективи, так? Працюй тут, відпочивай тут, навчайся тут і май перспективу в Україні. Оце є рецепт. Ну і наостанок ваше побажання молодим українцям. В Житомирі купа видатних людей, відомих на весь світ, які досягнули неймовірних висот. Тож, навчайся чужому, але і свого не цурайся, тому що своє – це найкраще. У нас дійсно є дуже гарні перспективи. Залишайся в Житомирі, можеш поїхати і отримати освіту за кордоном, але привези те краще сюди. Бо тут більші перспективи. Ти доб'єшся тут більшого, ніж десь на чужині. Тому що тут і земля допомагає, тут ти на одній мові розмовляєш, тут все своє. І тут більші перспективи. Ти швидше можеш досягнути більшого. Дякую, Сидір Кізін. Дякую, що ви взяли участь в нашій програмі. Дякуємо за вашу позицію. Ну і бережи вас Боже. Дякую, що прийшли до нас. Дякую, хлопці. Успіхів вашій передачі. Дуже приємно.